Кажуть, ож є письмо від православних єпископів у защиту Ромжі. Мы такое письмо находим у различных журналах, конечно, у архиве, но вот я попав на журнал молдавський. У Молдавії, в Кишиньові ведеться журнал «Русин». У Молдавії можуть бути русини. Чудо. Після вбивства греко-католицького єпископа Мукачівського Теодора Ромжі православні єпископи Західної України Антоній Пельвецький і Михаїл Мельник та Мукачівський православний єпископ Нестор Сидорук звернулися в січні 48-го року з листом протесту до Хрущова. Дорогий і любий шановний товариш секретар ЦК КПБУ Микита Сергійовичу, ми православні єпископи з Західної України і Закарпатської області. Ці єпископи вирішили звернутися до вас слідуючим листом. Ми, відповідаючи перед Великим Патріархом всієї Русі за розвиток молодої православної церкви на західних землях України і Закарпаття, занепокоєні фактом, що дуже зашкодить православ'ю, а саме всім уже відомий, запланований органами МДБ по Закарпатській області напад на теперішнього єпископа католицької церкви Теодора Ромжі восени 47-го року, коли від побоїв 4 синьошапочників, так називають НКВДистів, єпископ нараз не помер, но ті самі придумали наступне. Повідомили міську лікарню, що, мовляв, автомашина наїхала на підводу, де їхав єпископ і ще 6 священників, де єпископові стало легше. Він навіть заявив, як кажуть свідки, попросив вина мало і викурив папіросу. Побоюючись, звісно, компрометації, сьогодні ті погонники, органи МДБ наказали уколом отруїти єпископа Теодора Ромжу. Одна медсестра із східних областей, а тут автор, котрий писав ту статтю, обманув. Не із східних, а саме із західних областей з Галичини, медсестра родом з Галичини, скоріше буде навіть і греко-католичка, зробила цей укол, як сообщають про то дослідники. Не допускаючи нікого з місцевої медичної обслуги, ота жінка зробила укол, після котрого єпископ з криком помер. Продовжують єпископи таке текстом. Ми бачимо, що це нашкодило православ'ю. І обуренням наповнило всіх, навіть православне населення Закарпаття і Західної України. Просимо дуже вас, дорогий Микита Сергійович, щоб для доброго цілого СССР, для слави нашого уряду, для позитивної пропаганди комунізму, що є захисником миру і демократії, припинити подальший натиск органів МДБ на рештки католицької церкви. Тому що ми маємо діло злучити з ними незабаром у вільній формі, без насильства. Вдячні вам за дотеперішню опіку і допомогу. Бажаю вам цей ювілей 30 роковин Української Радянської Соціалістичної Республіки много літ. Кінець цитати. І так, крок єпископів православних, безперечно, показовий. Він указує, що ніхто із місцевих православних єпископів і православних людей не були на то згідні, щоб хтось або когось із греко-католиків наганяли насильно до православ'я. Тому що коли насильно державницькими методами, поляками і австромадярами наганялося православних в унію, так уніяти, як риби мовчать, це можна було. Розумієте? Ну, це друге, як не люблять казати. А от коли когось одного заставити вернутися в православ'я, це вже злочин. І православні згодилися. Так, злочин. Нам не потрібні уніяти у православ'ї, котрих заставили сюди насильно піти. Ми хочемо мати православних людей. Ми хочемо сказати, що не можна зменшити достоїнство цього письма. Православні єпископи,
Західної України. І Закарпаття тоді, бувшої Підкарпатської Руси, коли знали, що їх насильно приєднали до Радянського Союзу, коли вже до той час прийшла анексія Підкарпатської Руси з боку радянської України, де руками комуністів почали робитися безобразія, попутно ламали статус державний Підкарпатської Русі, попутно ламали греко-католицьку церкву, переслідували православних, а перші єпископи були направлені сюди, ті, котрі вийшли з тюрем сталінських. То як піднімається рука і слово сказати комусь із уніатів, що комуністи поважали дуже православних, а лише одних уніатів репресували. Ми відкидаємо такі задуми і рахуємо, що треба знати добру історію. Ми теж кажемо, дійсно, то був великий злочин переслідування греко-католицької церкви і також переслідування православних. Однако виставляти, коли когось більше, а менше, не етично. Тоді всі пострадали. Подобно тому, як і нині всі страдаємо, якщо не буде світла, не буде тепла, не буде газу і не буде прав і свобод, дарованих або гарантованих Конституцією. Треба історію знати і бути дуже осторожним у висловах і в оцінках. Це в адрес української влади, кажемо. Як осудили сте радянську владу за злочини, бійтеся, скоро так будуть осуждати і вас за многі вже скоєні злочини, тепер уже проти православної церкви, коли санкціонується і захват храмів, і в судах не є защити ні православним журналістам, ні священникам.